В'ячеслав Сімченко – директор Миколаївського тепловозу ремонтного заводу, один із засновників платформи «Мрій дій». Відомий миколаївцям не тільки як волонтер та благодійник, а ще як людина з чудовим почуттям гумору та талантом до створення величезних арт-об'єктів. Обожнює солодощі та навколишню красу, намагається із гумором сприймати життєві негаразди. Олег Скавиш – тягнезуб, український геркулес. 14-кратний рекордсмен України. Працює педіатром у спеціалізованому дитячому медичному центрі. Свої рекорди встановлює для допомоги важкохворим дітям та безпритульним тваринам. Протягнувши зубами судно вагою 614 тонн, потрапив до книги рекордів Гіннеса. Чесно кажучи, в мене аж зуби це. Я вже уявляю, як це. Ви брали участь активно у Муромець-фесті, але ми сьогодні будемо навіть не про нього говорити, так, більше? Ну, все ж таки, давайте зачіпимо трошки цю тему, тому що саме там вже 15-кратний рекордсмен України, так? Черговий рекорд там встановив, підняв в зубах 200 кілограм. Та це так, ну, подумаєш. А ще не судя. Є таке, є таке. І взагалі хотілося б сьогодні поговорити більше про ті справи, які ви робили тут у нас у Миколаєві. Тому що хоча і не багато часу було, так, але багато встигли. І хотілося б, звичайно, цю інтригу відкрити. Чому саме два таких чоловіки в нашій студії? Що вас об'єднує? В першу чергу лисина. І там добрий взгляд. От, і, мабуть, якісь общі схожі взгляди на життя. От давайте ви оці спільні погляди на життя, як ви їх втілювали протягом цих вихідних днів, тому що я знаю, що були дуже насичені дні, так? Ну да, тут, звісно, Олег головний герой цих днів, от я так збоку. Просто ми трохи допомогли в тих мероприятиях, які заплановані. Це, в першу чергу, учитывая, що Олег сам доктор-педіатр, зараз він далі продовжить, це було посещення обласної дитячої лікарні з помощью дети ждали, как говорил персонал, ждали его сильнее, чем ждали Деда Мороза. Вот, кстати, персонал тоже ждал не менее, потому что действительно Олег там произвел, он, наверное, сам о себе поскромничает, говорит, но действительно произвел вот фурор. Действительно фурор, у детей горели глаза, это была масса эмоций. Кожен намагався сфотографуватися, так, взяти якісь... Звісно, це були автографи, це були фотографії. Це вчора от в сказці теж Олег розлікав, як мог, дітей. Ну, може бути, не всім розлікав, але показував дітям, що можна робити і як. І в першу чергу це заставляло і... Ну, в хорошем смысле провоцировала детей на занятия тоже спортом. У каждого из них останется в памяти. Это я сам по себе знаю, всегда с детства какие-то такие яркие вещи, они остаются в памяти. И эти дети тоже будут заниматься спортом, они будут здоровее, лучше, сильнее и такими же добрыми, как Олег. А дальше уже продолжай. Так, вам дійсно слово. Чому ви це робите? Хто перший, можливо, ініціював ці всі акції і так далі? Дивіться, ми з паном В'ячеславом познайомились в Фейсбуці, як тепер це часто буває. І він, дізнавшись, ну, що я роблю такі штуки, він насправді так само, ну, дуже добра людина. І він каже, давай зробимо разом добру справу, це круто, приїжджай. Він мене запросив, я приїхав, і ми разом придумали, власне, допомогти Миколаївській лікарні. Це була... Моя була глобальна ідея, давайте зробимо щось добре, а пан В'ячеслав, власне, придумав, давай допоможемо нашим дітям, русло, та направив потрібне русло, допоміг організаційно, і ми якраз з його допомогою зробили оці всі масштабні, я вважаю, такі речі. І що ще сказати? Ну, так воно все відбувається. Люди притягуються добрими думками один до одного, тобто однодумці знаходять друг друга і виходить добра справа. Чи часто ви берете участь в таких добрих справах? Тому що зазначили, що всі рекорди, все це для дітей і для безпритульних собак. Ну, я намагаюся якомога частіше брати.
тобто в такому публічному полі все-таки кручусь і кожну свою публічну подію намагаюсь присвятити такій добрій справі. Вони, як виявилося, ажіотаж великий викликають людей, коли хтось бере зубами жестя. Ну і тому під це на цьому зручно акцентувати ще якісь більш глобальні проблеми. Тому основна, я думаю, подія – це не мій рекорд, а власне ця добра справа, яку ми робимо разом з паном Вячеславом. Просто, глядя на Олега, понимаєш, ну, я для себе сформулював, да, такою маленькою девиз, что добро должно быть сильным, а сила всегда должна быть доброй. Вот, мне кажется, как Олег, да, воплощение этой формулы. Бачите, ми навіть зовні схожі, і тепер, я думаю, нас будуть плутати. Ми зробили кучу фото. Так, так, це дійсно так, є таке. Я хотіла би, так, як мама сина, хотіла б вас запитати, це що ви робите? Це якийсь вид спорту, чи це ви чисто самі спробували і так вийшло? Чи це можна колись ходити займатися? Тому що я думаю, що після того, що ви робите, після того, як з дітьми познайомились, фотографувалися, можливо, багато хто зацікавився, і вже прийшов додому і так казав: мама, давай я спробую щось підняти зубами. Головне спочатку знайти хорошого стоматолога, можна пробувати. Ну, насправді це не вид спорту офіційний, та я не знаю, як це називати, це, напевно... Щось воно ж почалося? Так, це цирковий атлетизм, я думаю, бо почалося з цирку, я колись мріяв цирком, і найбільше мене силачі циркою вражали, вони там робили якісь дива, і повторював старовинні силові циркові трюки, знайшов, що в кого були міцні зуби, вони зубами теж робили всякі дива. Ну так підняв гирю, людину, там, машину потягнув. Пішло поїхати. І тепер я тут, да. А потім пора, чому ні? Покатілся, нормально. Покатілся. Можливо, які ще плануєте добрі справи? Я знаю, що ви затрималися у Миколаєві не просто так. Не просто так. Да, ну, то... Сейчас поїде зривати уроки в школі. Да, да. Дуже добре справа. Діти дуже будуть задоволені. Тривач учебний план, да. Насправді наш доброчинний збір ще триває. Ми намагаємось на різних локаціях привертати увагу до цього, потихеньку дозбируємо. Сьогодні поїдемо. Сьогодні поїдемо, да? Так, да, зараз прямо по своїй фірмі. Сьогодні в лікарню поїдемо ще. Доповімо, наскільки змогли допомогти. Я так розумію, що можуть долучатися, так? Так, звичайно, всі можуть долучатися. Хто побачить нас зі скринькою, зразу. Ну і головну інтригу ми не розкриємо, чому я ще так довго тут затримався. Я знаю, що ви навіть на завод завітали, так? Я на завод завітав. А це вам буде... А я вже уявляю, будете тягнути потяг. Я вже... Ні. Есть несколько причин. Во-первых, поигрались, посидели в шахматы. А во-вторых, есть одна вещь, которая нас очень сильно все-таки разнит. Вот лысина нас объединяет, а некоторые вещи нас разнят. У меня, в отличие от Олега, да, у нас разные стоматологи, и с зубами у меня все-таки проблемы. Поэтому пытался заглянуть, узнать секрет, что там, какой пастой чистить там надо, что еще, что есть, может, другое. Я персонально, Тану Вячеславу, открою все секреты. Обічнику. Я думаю, що наступного разу, якщо ви завітаєте до нас у Миколаїв, приїжджайте до нас на Новий день і будемо розкривати ці секрети, може, нашим глядачам. От один секрет можемо розкрити. Це те, що Олег ще приїде з Миколаїв. Ага, то будемо чекати обов'язково. І вже я запрошую вас до нашої студії. Приходьте так само такою дружною, веселою компанією до нас на Новий день. Дякую. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії були сьогодні В'ячеслав Сімченко та Олег Скавиш, він же ще тягне зуб. На годиннику вже 8:30, це означає, що я передаю слово своїм колегам з телевізійних новин Миколаївщини. Потім повертайтеся до нас.